Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Сьогодні в Народному домі відбувається чергова сесія Трускавецької міської ради. Сьогодні трускавецькі обранці спробують затвердити програму святкувань 190-ї річниці міста-курорту. Святкування відбуватиметься традиційно влітку, на День медика. Однак цього року на святкування Дня міста Трускавець планує закласти рекордно велику суму – практично 3 мільйони гривень. Тому чи затвердять її сьогодні, побачимо на сьогоднішній сесії. Перш ніж детальніше розповім про цю комплексну програму, я хочу сказати про те, що з того питання неодноразово збирався оргкомітет в кількості 20 чоловік. Пан Карпенко, голова бюджетної комісії, теж був в числі оргкомітету. І ми впродовж двох місяців працювали, і січень, і лютий. Почали моніторити багато проєктів значно швидше, тому що, наприклад, от, щоб привести виставку собак, щоб ви розуміли специфіку, щоб привести виставку собак, ми почали перемовини ще в жовтні. Тому що кожні великі проєкти мають графіки. Розумієте, якщо вони в кінці року не ставлять Трускавець в графік того, що вони до нас планують в такі чи в такі інші дні приїхати, ми просто той проєкт не притягнемо. Специфіка так, отак собі. Далі, як працював оргкомітет? Всі пропозиції, які були зі сторони, які напрацювали наші, по-перше, всі директори наших установ культурних були в числі оргкомітету, всі проекти зі сторони, які до нас надходили, пошту і все, було представлено на розгляд оргкомітету. Дебати точилися різні, кожен говорив свою думку. Тому що, наприклад, з тих самих виконавців чи з тих самих театрів були представлені альтернативні варіанти. Якщо мені, наприклад, подобається телерезультати, вони були так чисті, вони не проходять. А там, наприклад, пану Карпину Грицькам подобається, він, наприклад, теж не прийшов. Щоб ви розуміли, як працював оргкомітет. Тому ми вийшли на ті речі, на ті порозуміння, на які ми вийшли. Чому саме було представлено на сайті програма, де не було подрібного ні в цінах, ні в тих, хто з артистів буде виступати, які проекти будуть. Тому що є певна форма подачі, розумієте, норми є подачі. І ми так, як нам це казали, ми зробили і відповідно подавали це у Фінвіді, який вже тоді вносив свої корективи, подавали на керівництво, на розгляд керівництву. І оце все, що ми напрацювали, ми це, звичайно, подаємо і на ваш розгляд. Вчора була бюджетна комісія, зайшла мова за те, що треба дати конкретніше прізвище тих виконавців, які будуть, ті проекти, всю їхню цінову картину. Зрештою, ми це вам все розіслали, вас ознайомили. Хочу сказати таке, що якщо ми зараз будемо якісь речі відрізати, щось достойне, велике ми вже не притягнемо. Тому що, як я вам сказала, вище в кінці року йдуть графіки по театрах, по великих проєктах, оті все речі, що ми вище говорили. Тому, панове, давайте запитання, думайте, вирішуйте, тому що, знаєте, я вам скажу, ну, культура, всі решта. То є, зрештою, місто, місто достойне, місто курорт, треба виглядати належним чином. П'ятниця розписана, там, хто звернув увагу, пише карнавал. Той карнавал включає, бо в нас розписана п'ятниця, все по годинах. Починають школярі на майданчику міста біля сцени, там є свої всякі атракції. Потім ми відкриваємо фестиваль «Яскрава симфонія» в 13:30. Потім до певного часу вони мають свої відкриття, вони виступають. Ми всі разом дружно йдемо до на урочисту академію. На урочистій академії маємо свій формат двогодинний, де ми там і чесуємо громадян наших, відзначаємо всіх. Потім закінчуємо ми, наприклад, ту урочисту академію. Нас відразу чекає карнавал. Ми виходимо і ходулісти, дуже великі маски, багато піротехніки, тобто то є дуже видовищне дійство, яке йде впродовж там все. Ні, потім іде, ми приходимо на площу, тобто воно все, розумієте як? Ми ті три дні насидили як? В часі, ми це все розписали. Ми приходимо на площу, нас зустрічають оркестри, які дефілюють. Потім ідемо, я вам сказала, я вам сказую, в нас тут вийшло і та концепція. Потім ми йдемо до сцени. У нас там на сцені теж є передбачено дефілює оркестр, так, після того у нас вже є пікардійці, у нас є концертна програма і це все таке. Тобто
такий біжуча стрічка. Ти собі йдеш, чи ти собі не можеш прийти, ти прийшов, ти завжди вклинишся в процес святкування. Ми розробимо, ну, я ж дав доручення, ну, знову ж таки, просто втратити гроші. Оце є прототип був цього, Олег зробив. Календар. Місце, хто робить, час початку, час закінчення. Хтось собі от вибрав в цьому розкладі, обвів кілька квадратиків, де він там протягом 3 днів хоче. Окрім того, може, хтось хоче, щоб кафе піти, хтось хоче там. Я в цій ситуації десь є прихильником тої запропонованої програми. Нам треба показувати всі принади Трускавця. І треба заявити, що саме Трускавець є лідером курортної галузі, не тільки в Україні, а всій Європі і в світі, бо ми претендуємо стати світовим курортом. До речі, я вам ще можу сказати, в мене була один з депутатів присутній цій зустрічі. Досить цікава зараз виходить ситуація із Польщею. Ну, якщо вони одна фірма практично привезла минулого року 3 тисячі поляків. Вони цього року заявляють, привезуть 5 тисяч. Це тільки одна фірма польська. Зрозумієте, як то це арифметичними речами, воно просто зростається. І якщо ми такими темпами підемо, то в нас цілковито ця ніша втрати російського туриста буде заповнена. Але вже буде заповнена стабільним, цивілізованим європейським туристом. В 360 тисяч війде радіостанція «Люкс-ФМ». Канал 24, де буде 20 виходів по 80 секунд. Журнал «Аероплан» буде задіяний. Там не є велика ціна – 15 тисяч. Тираж журналу – 40 тисяч примірників. Журнал виходить на 2 місяці і розкладається по всіх бортових літаках «Аероплану». Так. Сюди війде прес-тур і брифінг для топових блогерів – 15 тисяч. Канал «Ютуб», ми так думаємо, що ми його задіємо, 34 тисячі. Ну і решту вже подивимося по залишках, що залишиться. Крім цих, що зачитані, ми ще задіюємо свої заходи, які в нас передбачені нашою програмою промоції. Так само виділяємо 100 тисяч на задіяння в рекламу всіх зумів.